Єфрем! Там щось горить. Ага, окей. Не хвилюйтесь, не згорить. Ідіть сюди. Я дивлюся, в нього щось прямокутне лежить. Може, щось ми там раніше щось трошки там посварилися, а потім щось, може, він типу каже, хотів вибачитись, або може ще ж. Женю, ви виграли у проєкті «Мастер-шеф» у важкі часи. Це був початок війни, і ми не мали змоги вручити вам кубок. Але це не стало на заваді вашому розвитку. Ви дуже стрімко зростали і зробили українську кухню знаною на увесь світ. Ми пишаємося вами. І сьогодні нарешті виправимо цю несправедливість щодо кубку. Часи, на жаль, легшими не стали, але стало дуже важливим цінувати тих, хто прославляє Україну на увесь світ. Євгене Клопотенко, ось цей кубок переможця «Мастер-шеф» 5-го сезону нарешті ваш. І в мене така ж помокріли очі. Я не знаю, що сказати. Я просто трошки в шоці. Ага. Бо ну, я 9 років жив без нього, всі жили з ним, а зараз я наче все стало на свої місця. Ага. Оце як, знаєте, як булава у Богдана Хмельницького. І так само і в мене. У мене тепер є кубок «Мастер-шеф». Хай сприяє ще більшим успіхам. Дякую, дякую, дякую. Дякую, дякую. Я, напевно, не хотіла працювати ні з Христиною, ні з дідом. Тому що Христина – це людина, яка вже, от, напевно, як в 13-му сезоні була Оля Кролик, що там вона ще, напевно, на початку вже її там фінал, перемога. Скажімо так, я просто не люблю, коли людей сильно преподносять. Прям вище других, а там уже корону собі якусь сцепляють. Із тих, хто мені найменш імпонує, це Анет і Ваня. Ваня дуже змінився останнім часом. Останні декілька днів він прям, знаєш, ну такий, щось у нього впав він духом. Анет, коли люди оце постійно 3 тижні плаче, потім знов щаслива. Цей нервяк, перші 2 рази це, ну, шкода людину, а далі вже просто дратує. З Ірою би я не хотіла працювати. Вона дуже монологовидна людина. Я не знаю, як це називати. Ну, типу, ти не можеш з нею вести діалог, тому що людина може повторювати мільярд разів одну і ту саму фразу, тільки в різних, з різних боків. Ну, тобто я не знаю, як це можна пояснити, типу, це максимально душно. Додамо трохи перцю. Авер. Наступна пара. Настя. Та Наталка. Я по життю така максимально серйозна дама. Ну, тобто, в мене все там по таймінгу, все структуровано. Я взагалі така серйозна жінка, доросла. Скажімо, погляди Насті Завадської, вони мені не імпонують, тому що, по-перше, я не дуже люблю прям супер таку бунтарську якусь зовнішність. Я себе відчуваю не більш старшою, тому мені якось не комфортно з цією людиною через оці її виплески енергії, емоцій, коли вона там кричить, верещить чи ще щось. Типу, для мене це дуже по-дитячому, тому, мабуть, ось так. Я нічого проти неї не маю, у нас немає відкритих конфліктів, але просто я вважаю, що це не та людина, з якою мені потрібно спілкуватися. Далі разом працюють Христина та Владислав. Класно, я рада, вообще супер комбінація. Ну, це сарказм, звісно. Дякую. Ого, це жорстко просто. Я так і знала. Це жорстко.
всі знають на проєкті, які у них трабли, як вони сваряться, як Влад її ображав, і вона Влада ображала, у них така іменна заруба. Все прекрасно. Без Френс. Аж голос пропав. Кохання, бажання. І так, по мене вже око сіпається, бо я не знаю, чого чекати. Ну, мені дуже не подобається, як Владислав себе поводить по відношенню до інших людей. І він мене дуже образив, підняв теми, які взагалі не варто піднімати. Тобто мої дитячі травми він підняв і використав це проти мене. Ну, я вважаю, що це заборонений взагалі прийом, тим паче зі сторони людини, яка вважає себе психологом. Владиславе, ви це навмисно робили? В якоїсь мірі так, а в якоїсь ні. Це його позиція, знаєш, 50 на 50. Типу, я добрий і недобрий. Я таке не люблю і якби, ну, відповідай за свої слова. Якщо ти образив людину, ти це розумієш. Скажи, так, я образив, я, типу, ну, погарячився, я там на емоціях це все було. Ну, просто признай, ну, ти ж чоловік, причому дорослий чоловік. Ну, дитяча травма в неї з батьком. А після того, як пішла ескалація конфлікту, як завжди, так? Тобто в цьому ж конфлікті все одно хтось хоче бути задоволеним результатом. Ну і в даному випадку це був я. Останні його були слова «я тебе унічтожу». Розумієш? І тут їм треба працювати. І ще ж не знають, в яких умовах, і не знають, що. Ну це дуже важко, зрозумієш? Психологічно це важко. І не дуже фізично, а психологічно дуже важко. Я тоді починаю готувати начинку. На другому етапі. Підрібку сольки. Угу. Вже час 10 хвилин закінчився, що нам потрібно мінятися містами. Давай, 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 біжи. Все, міняємось. Давай назад. Я доробив своє тісто, засипав борошно Христині. Дякую. Час минув, я без тіста. Я була впевнена у тому, що він зробить мені тісто. І мені не потрібно буде витратити багато часу в наступному моєму колі на те, щоб його зробити. Роби поки що тісто, а там побачу. Як я зрозуміла, він взагалі повільно працює. Я сьогодні спостерігала за ним, і ну, в нього такі рухи досить розмірені, повільні. Ямку зроби. Я починаю швидко робити, починаю його замішувати, замішую його вручну. Досить довго, бо воно не вимішувалось, воно не було однорідним в мене. Вимішувати? Угу. Я, коротше, замісила тісто, починаю трошки начинкою займатися. Що тобі треба зробити, що тобі треба принести взагалі по процесам? Ну, тільки м'ясо мені потрібно. В принципі, я розумів, що я за той час, який я буду в себе за поверхнею, теж зможу зробити. Але вона мені допомагала і було дуже приємно. Все, умнічка, Ваня, ти просто машина. Ти лучше комбайна. Я лучше комбайна. Хто краще комбайна? Аквамен! Ці 10 хвилин, які були, ми розподіляли між собою. 5 її, 5 мої. Тобто у нас все в тандемі працювало. Ой, горить мені цинганом, чого ж ти не кажеш? Я почав розкатувати тісто філо, яке почало прилипати до поверхності. Подивись, що виходить. Ти його порвав, треба, щоб воно не рвалося. Да, заново. Потім я його посипав борошном. Ну, коротше, в мене там куча була стратегія така, що... треба було тісто зробити дуже тоненьким. Що з ним не так? Чесно, мені філо не дуже подобається, таке тоненьке тісто. Мені більше подобається як лаваш. Штрудель в лаваші. Це набагато швидше. Кажу, роби, але викачуй тісто тоненько. Ну, вже не було часу йому викачувати тоненько. Він вже робив з товстим тістом. Вань, дуже мало, поняв? Дуже мало начинки. Він получився маленький, бо тісто, яке я розкатав, його було реально на два шматочки. Він такий був невеликий, пепе, як я кажу, це був літл штрудель.
Ви обрали неправильну стратегію. Може бути таке, що робота з психологом вплинула так на Христину, що вона під сьогодні віддала суддям типу сиру страву. Може, не хватило зібраності, може, показала десь свою слабину перед ним, не знаю. В мене не було якогось там такого піднесення, от. Він же ж казав мені прямим текстом, що... Треба, щоб було все чітко. Да. Я налила туди гірчиці, почала їх жмякати. Оу, oh, є. Yeah. Я обожнюю, коли люди виводять людей з їхніх кордонів. Насолоджуйся. Дякую. Там стою, ору, думаю, що несеться? Ось, може мені треба відійти? Ну, типу, очі закрити мені, я не знаю.